Всім привіт, друзі! Я сьогодні хочу запропонувати продовжити аналізувати проблему комунальних некомерційних підприємств, але зробити це в контексті децентралізації концесії. Ну чому я поєдную децентралізацію і концесію? Тому що, в принципі, для мене це два етапи одного напрямку. Просто концесія – це відтермінований поки що етап. Ну і, по-друге, він, очевидно, буде торкатися далеко не всіх лікарень. Але спроба віддати в управління інвесторам або бізнесменам лікарні, які будуть передані на баланс ОТГ і потім переведені, трансформовані в комунальні некомерційні підприємства, я думаю, все-таки буде, і десь це буде такий, скажімо, доконаний факт з часу. Але основний фокус уваги і основний напрямок моєї думки буде зараз сформований до децентралізації. Чому я пропоную подивитися на КНП крізь призму передачі лікарень на баланс ОТГ, тому що цей процес стартував у нас дуже давно. І зараз ми з вами просто переживаємо фіналізацію його. Тобто це завершальний етап. В чому суть взагалі питання децентралізації, як би я його характеризував і як я пропоную на нього подивитися? Дуже просто, звичайними очима обивателя, фактично мова йде про відчуження лікарень, або іншими словами, держава говорить наступні речі, що лікарні для нас не рідні, вони чужі, вони будуть знаходитись в руках органів місцевого самоврядування. Я ось тут навіть написав, як ця формула виглядає. Лікарні не рідні, чужі. Ми їх не любимо, якщо так можна сказати. А кого тоді у нас любить держава? І хто є для неї рідним? Звичайно, це електорат, який вона називає пацієнтами або потенційними пацієнтами. От формула виглядає так. Лікарні не рідні, чужі, ми їх не любимо, а пацієнти рідні, чужі, ми любимо пацієнтів. І для нас з вами, як потенційних пацієнтів, громадян, стоїть одне питання. Перед нами стоїть одне питання, на яке ми маємо з вами дати відповідь, так само, як це робить в житті, можна порівняти з молодою дівчиною, яка виходить заміж, і вона просто хоче переконатися, її це цікавить, і це природно, наскільки її наречений її любить, наскільки він буде надійним другом і товаришем в житті, наскільки на нього можна покластися. Ну, в принципі, те саме цікавить і нас. Якщо держава оголосила, що лікарні для неї не рідні, вони чужі, а пацієнти для неї рідні, і вона їх любить, то ми хочемо якось поцікавитися цим моментом, наскільки ця любов є глибока, щира, наскільки ми можемо в подальшому в житті покластися на нашу державу, чи нас насправді люблять. Я почну з оцього простого моменту відчуження лікарень і передачу їх на баланс в ОТГ. Це все робилося під теорію в парадигмі роз'єднання закупівельника і надавача медичних послуг для того, щоб уникнути конфлікту інтересів. Мовляв, не може одна і та сама людина сама для себе закуповувати, сама себе контролювати. І тому треба це все роз'єднати, розвести. Ось у нас є буде закупівельник. Для цього створюється вертикаль реформаторську Національна служба здоров'я України, вона буде закупівельником і вона буде любити пацієнта. Перше одразу нестиковка і невідповідність, яка до певної міри свідчить про справжні наміри і там і справжню любов, чи можемо ми покладатися на нашу державу. Вся справа у тому, що якщо держава ставить таке завдання, як за мінімальну кількість грошей закупити максимальну кількість якісних послуг, то закуповувати ці послуги самому у себе – це значно дешевше, ефективніше і вигідніше. І багато у нас
виробників чи торгівельного бізнесу, це все розуміють, намагаються зробити замкнений цикл, повернутися назад, стартувати з виробництва, з підготовки сировини, потім етапи виробництва, і тільки так цей бізнес стає більш рентабельним, прибутковим, маржинальним. Це якщо ми говоримо про бізнес, якщо ми говоримо про некомерційне господарювання, то ефективність його буде завжди вищою, більшою, якщо ми маємо справу самі з собою, починаємо, маємо замкнений цикл, починаємо від точки А і доходимо там до точки Я, якщо ми говоримо там в метафорі алфавіту. Ось ми повинні це розуміти. На жаль, чомусь держава вирішила, що це треба зробити відчуження і сказати, що лікарні для нас є чужими, інородним тілом, елементом. Чому вона так зробила, ми всі приблизно, я думаю, здогадуємося. Вся справа в тому, що за 28 років лікарні доведені до жахливого стану, держава це все не фінансувала, ніяких капітальних витрат не було, модернізація лікарень не проводилася. Опали не міняли, батареї старі, труби старі, проводка алюмінієва, фасади не утеплені і плюс, звичайно, з обладнання у нас 0,1. Більше у нас нічого немає, зрозуміло, що це повинен хтось зробити. І держава прийняла таке рішення, що зробити це повинні об'єднані територіальні громади, які нещодавно створилися. І ці об'єднані територіальні громади тепер у нас будуть виконувати роль ЦАПа відбувайла. А держава в особі НСЗУ розробить табель оснащення відповідно до міжнародних протоколів, які не існують, але вона собі вирішила, що вона буде писати оці стандарти для того, щоб поставити у таке, значить, становище без виходу об'єднані територіальні громади, і вони звідкись візьмуть гроші, закуплять це обладнання і стануть, почнуть відповідати критеріям Національної служби здоров'я, після чого Національна служба здоров'я почне виконувати свою функцію по оплаті медичних послуг цими тарифами, які вона придумала. Ну, перше, що можна зразу сказати, що якими тарифами? Ми всі знаємо, що ці тарифи неадекватні, навіть за пріоритетними напрямками, я не буду, в принципі, в цьому моменті повторювати. Наступна річ, яку ми з вами повинні дуже чітко розуміти, яким чином держава в особі НСЗУ збирається працювати і тиснути на об'єднані територіальні громади для того, щоб вони виконували цей табель оснащення і забезпечили новітнім обладнанням свої лікарні. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як центр Київ бачить місцеві еліти. Воно їх бачить у вигляді корупціонерів, які розкрадають гроші на інфраструктурних проєктах, а також людей, які мають в заначках великі серйозні ресурси, набудовані там п'ятиповерхові особняки, будинки з ліфтами, безліч гаражів, автомобілів і так далі. Перше, що ми з вами повинні зробити, ми з вами, пацієнти, громадяни на місцях, це взяти вило в руки, взяти рушниці і почати битися з місцевими феодалами для того, щоб вони не крали гроші на інфраструктурних проєктах. Наступна, я так розумію, пропозиція – це якимось чином розкуркулити, напевно, цих місцевих феодалів для того, щоб вони попродавали частину своїх маєтків, автомобілів, гаражів і будинків. І от за ці гроші ми з вами повинні компенсувати оцих 28 років нефінансування охорони здоров'я. Ну, я так, наприклад, розумію. Так? І наступна річ, яка напряму, тобто це другий момент, наскільки нас любить держава, наскільки ми є для неї рідними, і як вона збирає, як вона про нас турбується. Так, це ми розуміємо. Наступно, я так розумію, річ, яку ми повинні теж з вами чітко усвідомлювати, що буде далі. І після того, як ми з вами виконаємо вимоги Національної служби здоров'я і забезпечимо табель оснащення. Давайте собі змоделюємо ситуацію, уявимо, що ми виграли боротьбу з корупціонерами, розкуркулили їх там і так далі, тому подібне, і у нас стали ідеальні лікарні, обладнані там за сучасними технологіями,
І ми з вами прийшли до НСЗУ і зробили їм пред'яву на оплату медичних послуг. Ну, на цьому все, вся любов закінчується, тому що реально на це питання ніхто не давав собі відповіді. І коли НСЗУ нам робила такі, скажімо так, умови роботи з місцевими феодалами і місцевою знаттю, вона розуміла, що ми ніколи цієї боротьби не виграємо, і вона завжди нам зможе сказати, що ну що ж ви хочете, ваші лікарні, вони не відповідають ніяким стандартним критеріям, а ми ж про вас турбуємося, ми ж вас любимо. От Житомирська лікарня не відповідає стандартним критеріям з надання медичної допомоги інсультним хворим. Ми любимо житомирян, а ми їм закупимо цю послугу в Харкові. От в Харкові є нормальний інсультний блок, або в клініці «Оберіг». От ми там для житомирян закупимо ці послуги. Я десь так іронізую цю ситуацію. Так? Тобто ми розуміємо, що насправді ніхто нічого ніде не буде закуповувати. І це взагалі на це питання ніхто не дає відповіді. Тобто ми з вами повинні всі ці речі розуміти. Тобто я даю відповідь на питання стосовно того, чи можемо ми розраховувати на державну турботу, опіку, любов від Національної служби здоров'я України. Ну, звичайно, не можемо. Не можемо, тому що з тих причин, які я сказав, що якщо держава мала в руках свої лікарні і сказала, що вони для неї чужі, і вона їх не любить, вони не рідні, то очевидно, що точно так само вона скаже нам і своїм громадянам, і пацієнтам. І це все абсолютно нещиро, неправдиво. І розраховувати на державу, ну я не бачу ніяких підстав. І ми з вами це повинні розуміти. Ну на цьому все. Я думаю, що я був аргументований в цьому питанні. І наостанок, як завжди нагадую, пам'ятайте, ніякої реформи немає. Нас просто дурять.